Друзья, всем привет! У мене сьогодні днюха, день рождения. Санька готове дрова рубає. Сейчас будем жарить Санька шашлыки. Я все-таки попробую нормальні стейки. Наготовив собі печку і решетку для стейків. І також вам хочу показати, що мені подарила жена, Богдан і Сашко. Я накрив, щоб ви зразу не бачили. Судя по всему, кто угадает, что тут? Ручка от велосипеда. Сашко смеется. Чего ты, Сань? Поставьте на паузу, угадайте. А ну, Вик, покажи ручку с этой стороны. Что это? Велосипед, самокат, скутер. Угадайте, что это может быть? Что мне надо для моего фермерского хозяйства? Какие подарки? Мне, то есть, такого ничего не надо. Я сказал, ну, примерно, что мне надо. Буду показывать, что мне подарили. Ту-дун. Сань, тебе интересно? Да. Иди, Сань, поможешь мне снять тряпку. Натягивай. Ты-дын. Раз, два, три. Опа! Нет, велосипеда, друзья, нема. И самоката тоже нема. Значит, мне Богдан подарил, сын, маленькую болгарку, мне надо она для работы, моя сгорела маленькая. Раз, сейчас я вам ее покажу. Жена подарила большую, ну, среднюю болгарку, 180 круг. Большая болгарка у меня есть. Сашко, осень стоит. Он подарил мне, говорит, Стасек, тебе сегодня, ой, в этом году багато ділов, багато набурить, і подарив мені бур. От такий бур. З ручками від велосипеда, бачите? Каже, щоб ти катався зразу і сверлив. Чим він мені подобається? Во-первых, я можу міняти насадки. Це, друзі, не реклама. Я цю фірму не знаю, ніколи не пробував. Не подумайте, що це реклама. Сказали, що вроді би більш-менш нормальні по качеству. Я взяв, вони із недорогих. І от набор поставив маленьку, допустим, якщо мені треба. Це сота, так, Сань? Так, це сота ж повинна. Сотка, так. Да. 100 мм оця, а це походу. 200. А, це 200, мабуть. 250, мабуть. Та візьми рулетку в кабінеті, в ящичку, поміряємо. А, і ту поміряємо. А, і ту поміряємо, так. І отак, мені що подобається? Я поміняв насадочку, яку мені треба. Я ще можу сам зробити, якщо мені треба там менше цієї, але більше цієї. Ну, наприклад, у будущому. Взагалі отак. Бур. Діло потрібно, бо я в сарайстрові, я бур просив у товариша, у Олексія Акимова. Льошка, спасибо тобі за бур. А ну, міряй цю. 190. 180 получается. Ну да, да. 180, да. А той? А, 120. Так, тут щетки. Защита, ключ. Ну, ключ я переделаю. Гайку под ключ обычный рожковый. Мне такие не нравятся. И сама болгарка. Средняя. Як треба, бо мені здорово тяжело робити. У мене є такі, є і крупні якісь елементи порізати, то я здоровий болгарки. Ну, а так обична хороша болгарка. Я ще раз скажу, що це не із дорогих варіантів. І що це не реклама. Попробую, потім літом скажу, як будуть постійно вони робити, я вам скажу, що по качеству. Ну, це кому цікаво, може воно нікому і не треба. И маленькая так же сама. Мне они очень необходимы. Тем более на этот год планы грандиозные. Позатевал. А у меня моя старая, я сдав ее в ремонт. И маленькую, и среднюю. И сделали. Сегодня позвонили, что отремонтировали.
380 гривен за дві болгарки за ремонт. Завтра отдам і заберу. Ну, поки буду старими пользуватися, бо їх вже зробили. А ці сохраню, поки потім, які вийдуть із строя, то цима буду. Мене спросила жена і син, що тобі треба? Я кажу, та ж, ну, що мені треба? А сам думаю, що мені треба? Мені треба, думаю, для роботи інструмент. У мене болгарки повиходили з строю. І вони мені подарили, ну, те, що необхідно. Такі фішки-дрижки мені не треба, я, якби, не любитель. А іменно, як воно по ділу, потрібно, звісно, болгарочки. Я ще й ось лежав на днях, думаю, це ж бура в мене нема, треба бури, там у мене під сваї, під закладні. А Сашко мені якраз подарив бур. Бур, согласіться, хороший. Тим більше я сам можу ще додати такий самий різьба, ну, обичний болт. Прикручу такі два етих, типу, і будь-який діаметр зроблю, який мені треба буде. Та й все. Він необхідний. І забор десь ставить, стопчик закопати, ще щось. У мене тут піщано-глиняна. Ето, ну, ось, жу. Показав подарки свої. Так що, друзі, спасибо, що ви мене поздравляєте в коментарях і присилаєте на WhatsApp, на Viber. Спасибо за поздравлення з моїм днем рождения. Хтось спросив, а скільки ж ти год? Вчора, ой, кажу вчора, сьогодні 17 год. Так, ну і будемо розтопляти, жарити шашлик. Сашко шашлик своє руководство бере, я беру стейки. Все ми зробили із ашейка. Бо ви все время пишете мені неправильно, ти то вирізку, то відбивну. Ашеєк. Ашеєк на шашлик, із ашейка я вирізав собі стейки. Попробую все-таки ж нормально зробити такі хороші стейки. І також, зараз, з минуту на минуту, от поки йде опорос, в мене днюха. Хто з моїх підписчиків повний, я колись покривав, ну не колись, 4 місяці назад, свинку іскусственно, внутриматочно. Я покривав і вам показував відео, є це відео, я покривав Петренчу і написав названня відео «100% осіменення внутриматочне». Зараз вона, я ще тоді прикинув, що там 17 або 18 вона повинна рожати, да. І вона переходила і, виходить, на мою днюху опорос у неї. Я ще тоді сказав, таке хоч би не на день рождення. І, виходить, на день рождення молоко вже пішло, вона вже лежить, ну ось, Давік. Я думаю, час-два і зараз буде опорос. Ну, кому інтересно, напишу потім за опорос. Бо поросят ще нема, зараз тільки оце ж будемо жарити, і я тут бігаю і контролюю, що там по поросятам. Коротше, такі діла. Санька, а це і всі дровка? Вони, позиці. Ну да. Так давай же сюда, в печечку. Не, не заняты. Сань, туда кидай, а мы горелку сейчас растопим. Я понял, я просто ты накидал, понял. А, то ты типа маленький, чтобы распределить, да? Ну да. Как обычно. Как обычно. А тут у меня что-то сюда. Ага, а ты сюда. Понял. Вот так сделаем. І тепер тут. Thank you.
Так, тут в Саньки уже пошел процесс. Друзья, вот такие стейки. Ошеек. Замоченный, 2 дня мочился. Так, начинаем. Раз. Ошеечек. 2. 3. Я думаю, цей раз получится ого-го. Потому что ті рази то суховаті виходить, то сильно толсто відрізав. Зараз я відрізав не толсто, сантиметра, ну, півтора. Сантиметра півтора, ну, то есть 12-15 мм толщина. Воно з прожилочками, з жирком, сухе не должно бути. Поки я тут жарю, Сашка, по-моєму, вже там і погоріли. Чи ні? Ні, нормально, дивись. А, тут? Чіткі. А ці не чорні, чорненькі такі. Це тут дим, поняв. А. Пробую переворачувати перший раз. Ну, похоже на стейки. Да, Сань? Похоже. Похоже на настоящий стейк. Я думаю, цей раз получится нормально у мене. Жар. Не получалось толстый, да? Ну, или толстый, или сухий. Я з вирізкою, ну, суховата вирізка, понял? А сейчас шеек, він з прожилками жирними. То есть, я думаю, буде... Ого-го. Так. Ну, вообще. Бурито знімаю вже. Та рано ще. А це вже перевернув, так? Да? Так. Да. Жар, воно, бачиш, що там жар тут немає. А тут, так, да, щось тут є таке, іменно з цієї сторони менше жару. Ну я отак ще накриваю, якщо, допустимо. Накрити його трохи піджав. Ну він так, да, весь в температурі в однаковій. Щоб воно прожарилося, правильно. Проварювалося. Прожирки, щоб було. Прожирки. Прожирки, так. Так, тут. Що там за своїми язиками? Стейками. Ой, бачиш, по чуть-чуть не спіша, воно обдається з усіх сторон. О! Есть, так, в Саньки що тут? Ой, це вообще красота. Ну, воно, бачиш, воно закапчується, ну, типа, як під... Ну, да. Температура равномірна там. Контролируй, Санька, щоб не згоріло. Може згоріться, так сказати. Бач, треба бачити. Вон уже є угольки. Ну, понятно. Уголькоподобні. Лук. Лук згорів. Підгоріть. Що там огонь, бачиш? Санька ж на днюхи їхав, так, да, Саня? Вже шашлик крутий. Вже круте барашки. От, не спіша, воно і не виходить, воно взагалі не пригорає, а іменно прожарюється. То есть жар соответствует толщине мяса, нормально. О, ну сочный, мягкий. Разрежем, подивимся. Там Сашка засада, походу, да, Сань? Нормально все, Сань? Отлично. Отлично.
Ну, чаще, да, крути їх. Та чаще їх буду. А, та вони вже почти готові, да? Попробувати можу ножичку. Ну, да, розрізати. Ні, нормально. Да? Ну, да, ну, койде, звісно, воно не буде. Ну, тут він, в нього є, оце, тут жара багато, а під цією стороною мало. Да, ну, ножиком попробуй трохи, що воно... Стейк отличный. Давай проверим тут. А ну, Санька, отойди. Будет. Вау, да, почти. Ну я ж кажу, що воно буде. Давай здоровий кусок тут. От. Та чо, хороша. Та кров вже він ще. Ні, ну койде. Давай поміняємо міста, ми сюди положимо його. Давай, крупний міняй. Туди. Я думаю, всі на стейки налетять. По любасику. А не на шашлик, на стейки. Ой, дайте мені стейк. Отак, друзі, днюхуй празднуємо. Стейки, ну стейки пробні, це для себе, думаю, попробую отак, замочив, все не дуже товсто, іменно сашейка, як воно буде, ну дивлюся, зараз м'ясо м'яке, сочне, то есть, діло буде. Да, діло буде. А в Сашка щось діло не виходить. А, вже все, зараз. А, вийшло. Вже шабар. Ой, а та в тебе вже давно шабар, Сань, воно погоріло. Ні, це я переставив туди, понят, там огонь. Так, а, так воно згорівше. Ні, то взяло корочкою. Угольком, так. Да. Угольком. Мені кажеться, хвати треба знімати. Оцей? Та усі. Їх всі знімати, там... Все? Да. Щоб не було крові. Ні. Давай їх сюди, Санька. Все, да? Да, отак по одному давай сюди. Ні, нормально, нормально. Не нормально. Нормально. Давай, Санька. Давай, Сань, по два шампура. По одному. Чи що тобі? Давай по одному, по два. Быстрее, поки не погоріли. О. Ти вже концов. О. Та ні, вони нормальні, готові. Ну, правда, кой де. Ну, хорошо, хоч не ще б трошки оставили б на самотек. Чорно. На самотек оставили б, звісно. Нормальні. Цибулька підгоріла. Цибулька, то цибулька, то не шашлик. Нормальні, хороші. Це цибуля. Цибуля, так, да. Вона, бач, тонко порізана. Мені кажеться, то горіє. Так, ні. То кажеться. То кажеться. Так, пробуємо стейки. Зараз сюди. А ну, давай, перевертати може їх вік ще раз. О. О, диви, де. Шеф-повар Станіслав. О, так ти не мог себе шашлик пожарити? Як мог шашлик пожарити? Ну, отак, все, дивись. Кругляшка у тебе ляпушка. Ні, при чому кругляшка? Бачу, це коричневе, красиве. Так, у тебе три, а у мене 12. У мене три здорові. Попробуй і пори то. Чого вони остинуть? Попробуємо чисто. Я думаю, воно вже... Опа. От, шик. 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 Thank you.
Що? Можна пробувати. Так, ну беремо, пробуємо. Всі по кусочку. Сочний чи ні? Зараз Саня скаже. А чого ти не хочеш? Чого шашка, ти не пробуєш? Привичка занюхала. Сочний. І м'яка. Знімай? Да, знімай, обов'язково, вона поїде. Даємо за кадром чоловіку. Та я вже взяв. Ну тоді хто в кадрі? Да, стейки. Ну, це ще я даже один покажу. По центру просто проріжу. Там щось зазимно. З прожирочкою, да? Диви. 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 Не хороший. Дуже хороший, сочний. Оце, друзі, у мене стейки получились на мою днюху. І, друзі, не будемо розтягувати удовольствие. Зараз швидко ми побіжимо в дім. Хто побіжить, хто тут останеться дежурить, ще я тут буду. Бо вже перше порося вилізло. Зараз будемо сліди далі контролювати. Всім спасибо за внимання. З днем рождения! З днем рождения в мене. З днем рождения, братик. Пока!